друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Андрію Садовому та його дружині загрожує 15 років в'язниці за корупцію, пише телеграм-канал Insider.ua. За даними телеграм-каналів, Садовий може сьогодні втекти на одну із своїх віл в Іспанії. Запахло смаженим, військові в шоці. Мало Садовому бруківку перекладати на площі Ринок. Ще й тут вирішив засвітитися Садова. Самонеміч Львова, пише львів'яни Зіновій Бібрецький. Син Андрія Садового Іван Павло очолить управління комунальної власності Львівської міської ради. Перший синок пішов. Інна Свистун, кума Андрія Садового, доросла до посади директора департаменту економічної політики, пише Зіновій Бібрецький, професор. В той же час в інвестиційному конкурсі на створення книгарні у приміщенні колишньої залізничної каси на вулиці Гнатюка, що в центрі Львова, перемогло видавництво «Човен». Про це повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Це приміщення першого поверху у пам'яті архітектури на вулиці Академіка Гнатюка, 20-22. Його площа становить 382,2 метри квадратних. Тут ще із радянських часів працювала залізнична каса. Щойно інвестиційна комісія Львівська міська рада обрала переможця інвестиційного конкурсу щодо створення книгарні на вулиці Гнатюка, 20-22. Переможцем стало видавництво «Човен». Наступний крок – затвердження переможця та підписання договору, сказав Андрій Москаленко. На початку лютого 2022 року на інвестиційний конкурс подались три видавництва «Дух і літера», видавництво «Човен» і видавництво «Старого лева». Видавництво «Човен» то видавництво Львівського медіафоруму створили у 2017 році як профільне видавництво «Львівмедіафорум». Воно спеціалізується на літературних репортажах і есеїстиці, біографічній та історичній літературі, виданнях про медіа та науку. Співзасновниками видавництва «Човен» є Остап Процик і Ігор Балинський. Остап Процик разом із міським головою Львова Андрієм Садовим, його заступником з питань містобудування Любомиром Зубачем та низкою інших осіб є співзасновником громадської організації «Інститут просвіти». Директор громадської організації «Львівський медіафорум» у 2006-2010 роках керував управлінням інформаційної політики та зовнішніх відносин Львівської міської ради. Після цього очолив інформаційний блок телерадіокомпанії «Люкс», яка належить дружині мера Львова Катерині Кіти Садовій. Станом на 2019 рік Остап Процик був директором департаменту комунікації партії «Самопоміч». Тоді ж у ЗМІ його згадували як технолога кампанії Андрія Садового на президентських виборах. Процик керував медійний напрямок парламентської кампанії «Самопоміч» у 2014 році. Ігор Балинський є медійником, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю університету Короля Данила, екс-очільник школи журналістики Українського католицького університету 2011-2017. Протягом 2007-2009 років був редактором «Західнет», «Ходить до медіахолдингу», ТРК «Люкс» та «Зіка» 2004-2006. З 2018-го входить до членів наглядової ради громадського телебачення. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!